А Путин, когда увидел, что власти в Украине нет и она слаба, он просто забрал то, что считал стратегически для себя необходимым. И крики о том, что там будет теперь американский флот, просто спровоцировали его на эти действия. Соромно. Короткий екскурс у не таку давню історію України для депутата. У 2010 році Янукович підписав Харківські угоди, які дозволили Чорноморському флоту базуватися в Криму до 2042 року. Той же Янукович розвалив Збройні сили України та ігнорував нарощування військових сил Росії біля Криму. Результат – анексія Криму у лютому 2014 року. Тобто Путін напав на українські території, а не просто прийшов і взяв, що йому захотілося, бо нібито американці його спровокували. Захищати президента країни-агресора на восьмому році війни – соромно. Хочу нагадати, що останній рік у нас позакривали психдиспансери і тубдиспансери у величезній кількості. Тому всі люди, які знаходилися на лікуваннях, зараз серед нас і їх ніхто не контролює. Соромно. За старою системою в одному місці могли тримати і тих, хто дійсно потребує лікування у закладі, і тих, кому це не треба. Через це державні кошти витрачали надмірно, а у випадку з тубдиспансерами був ризик інфікування частини пацієнтів. За новою системою стаціонарно лікуватимуть лише тих, хто дійсно цього потребує. А Національна служба здоров'я фінансуватиме саме амбулаторне лікування. Так більше людей отримають якісну допомогу та належний догляд. А от хворі на свободу, так, скоріше про деяких наших нардепів хочеться сказати. Соромно. Сьогодні у нас 15 енергоблоків, які можуть злетіти і хуже би, ніж Чорнобиль, ні власні обращають увагу. Соромно. В Україні працює 15 енергоблоків на 4 АЕС. І жоден із них не є аварійним. Українські АЕС регулярно відвідують із інспекціями представники МАГАТЕ – міжурядової організації, яка займається розвитком безпечного використання атомної енергії. Якщо ж депутат натякає на аварію на ЧАЕС 1986 року, то вона сталася через грубе нехтування принципами безпеки з боку конструкторів та працівників станції. Зараз жодна інспекція МАГАТЕ не виявила критичної небезпеки на будь-якому з атомних енергоблоків України. Маніпулювати на темі трагедії України і світу просто соромно. Я категорический противник любой легализации любых наркотиков в стране, где не работает правоохранительная система, где крышуются точки с наркотиками в подъездах, годами работают и никто ничего не может сделать. Давайте еще теперь все засадим марихуаной. Ну а под марихуаной потом засадим и всем остальным. Да? Сделаем из Украины второй Афганистан. Соромно. Попри заяву Дубінського, мова не про легалізацію наркотиків, а про дозвіл використання медичного канабісу в лікарських цілях. Легалізація канабісу дозволить важкохворим пацієнтам легально отримати сучасні та якісні ліки, які потрібні їм для нормального життя. Але ж це нардепа не цікавить, бо краще заробляти політичні бали на популізмі і на неполіткоректних порівняннях. Соромно. Бо все ж таки до 19-го року, коли Порошенко був президентом, було побудовано лише 37% цього газопроводу. Соромно. Депутати партії Порошенка так хочуть захистити свого лідера, що готові посилатись на слова росіян, які єдині заявляли про 37% готовності «Північного потоку-2». Але Україна не була єдиним противником побудови трубопроводу. Проти виступали екс-президент США Дональд Трамп та країни Балтії. Європарламент закликав зупинити будівництво «Північного потоку-2». Подавали скарги і німецькі екологічні організації. Але ж Порошенко все одно всесильний в очах співпартійців, якою б не була дійсність. Соромно.